14 крупних і 50 дрібних проєктів містян профінансують з муніципальної скарбнички. Такі результати програми «Бюджет участі». Здебільшого відгук в учасників голосування отримали розробки в галузі освіти, відпочинку, оздоровлення та дитячі програми. На все про все місто виділяє цього року 16 мільйонів гривень. Та якщо результат не розчарує, у майбутньому планують підвищити фінансування програми. Втілювати у життя ідеї дніпрян почнуть з середини літа. І вже радять думати над проєктами для наступного року. Із 102 великих проєктів у нас буде профінансовано 14 проєктів. І із 156 малих проєктів у нас буде профінансовано приблизно треть, тобто 50 проєктів. Я хочу сказать тем проектам, которые были не поддержаны горожанами, еще раз, что у вас будет второй шанс. В июне месяце можно подавать проекты заново.